санкції за те, що Україна не виконає Мінські угоди, може і знімуть. Але санкції, якщо вона їх виконає, теж їх зніме. І головне, після того, як вона їх виконає, вона втратить реальний суверенітет, отримавши неконтрольну територію в рамках держави Україна. Друге, і це дуже важливо, те, що сьогодні нам намагаються нав'язати так званий діалог між різними сторонами, між Україною і ОРДЛО, як учасниками повноцінними конфлікту, є величезною стратегічною помилкою. Воно призведе до дуже складних наступних етапів, коли наші партнери просто вийдуть з цих переговорів і скажуть, розбирайтесь далі. І нарешті питання і коментар, який хочу запитати у вас. А про що ви хочете, щоб ці представники контрольованої частини ОРДЛО розмовляли з представниками неконтрольованої частини ОРДЛО? Про що вони можуть домовитись? Якщо сьогодні єдиний, хто тримає руку на гачку і вбиває наших воїнів, це Путін, єдиний, хто може зупинити, почати припинення вогню, це Росія, і говорити треба з ними. Черчилль колись сказав, якщо ви хочете починати переговори з кимось, з тигром, якщо у вас голова в пащі тигра, то цього робити не можна. І паща тигра – це паща Путіна, а не ОРДЛО. І нам треба спочатку зробити так, щоб ми припинили стріляти, щоб не вбивали наших людей, щоб всі безпекові умови були виконані, і тільки після того переходити до політичної розмови. Так, є політичні домовленості в Мінську. Не можна починати виконувати політичні домовленості до виконання безпекових. Цього не можна робити. І мені все одно, є вони в Мінську чи нема. Для нас суверенітет і державні інтереси України, а також життя людей, які вмирають на фронті, є понад усе. Про це нам потрібно пам'ятати. А якщо ці речі, які були попередньо підписані і зафіксовані, будуть реально зафіксовані, це серйозний крок до втрати суверенітету. Ми готові розмовляти про спільний шлях. Ми представили вам наш план. Ми готові сідати розмовляти. Сьогодні дійсно час для єдності, а не час для сварки. Хто щось зробив тоді, хто що сьогодні. Але давайте робити такі речі, які насправді об'єднують державу і які ведуть нас вперед. Тому що те, що сьогодні відбувається в Мінську, це, я би хотів сказати, що це, я сподіваюся, що ви добре усвідомлюєте, що цих речей робити не можна, і ми разом приймемо зважене рішення і будемо робити ті речі, які є справді важливі для держави. Інакше вас не зрозуміє не я, політик, інакше вас не зрозуміє більшість держави, яка хоче, щоб не стріляли, але не хоче здавати державні інтереси. Дякую.